Зараз з нами на зв'язку Михайло Головко, народний депутат України на попередніх скликань, група «Свобода». Дякую, що ви долучилися, Михайле. Дякую, доброго дня. Михайло Головко, правильно, назву. Михайло Головко, окей. Давайте з вами проговоримо три паралельні світи. У нас є повідомлення з Штатів. Ви знаєте, що Трамп відмовляється фінансувати Всесвітню організацію охорони здоров'я, тому що, на його думку, вона неадекватно, власне, реагувала на поширення COVID-19. Є так само заяви ВООЗ, які кажуть, що пандемія, в принципі, ще попереду, тому говорити про закінчення карантину ще за рано. Те, що ми почули від нашого міністра охорони здоров'я, він так само наголошує, що у нас рекорд, зокрема, сьогодні встановлений по нових випадках. До речі, він і минулого тижня був встановлений. Себто ми бачимо тенденцію на збільшення випадків COVID-19 в Україні. Але з іншої сторони, ми бачимо, як наш прем'єр Шмигаль все рівно говорить про доцільність пом'якшення карантину, бо дуже скоро економіка України просто впаде у кому. Як думаєте, золоту середину вдасться знайти? Ну, бачите, протиріччя заяв і саме основне, що ситуація не однозначна в світі. Ми бачимо протистояння десь зі сторони адміністрації Трампа, проти розкриті зараз починають справи проти Біла Гейтса, якого звинувачують, що він причетний до якраз створення цього коронавірусу, який хоче вакцинувати весь світ. І які, розуміючи, що на тому дуже сильно може заробити. І тому там протиріччя йдуть. І конфлікти Всесвітньої організації охорони здоров'я неоднозначно висловлюються так само щодо позицій Трампа. Тому я думаю, що ті процеси відкриття правди там і виявлення там винних, адже зрозуміло, що це є штучно створений типа грип, так який запущений свідомо був там для підриву там світової економіки, можливо, там і так далі. Але з нас не тішить те, що ми сьогодні є одні найбільш вразливіші. Тобто, якщо це розвинені економіки, там де є непотужне виробництво з висока продукція з високою доданою вартістю, так вони швидше виходитимуть з кризи, то Україна, звісно, вже може не то, що розбитися, а в нас просто може закататися та криза асфальтом, катком асфальту. І прем'єр розуміє, що йому ще трошки залишилось, тому що при такій тенденції, чим пізніше ми будемо виходити з карантину, тим буде болючіший удар для економіки нашої держави. Тому що ми повинні навчитися все ж таки жити з карантином і запускати, бо нелогічні є речі, коли можна гуляти з собакою, не можна гуляти з дитиною, коли можна, не можна йти в маленький магазин, так, де якісь потрібні речі купити, а можна йти в великі гіпермаркети, де велике скупчення людей. Тобто ми бачимо маразм, знаєте, і суперечливі рішення уряду одне проти іншого. Тому ми бачимо, що хочуть карати людей незаконними постановами. До речі, я подав суд на окружний адміністративний Києва про незаконну постанову 211 уряду, яка порушує конституційні права і закони України. І відповідно, коли хочуть карати людей за відсутність маски, а самі перед тим експортували маски за кордон 28 мільйонів штук. Так там «Слуги народу», там Радуцький та інші, які там звинувачують в причетності, і на тому заробили, як то кажуть, мільйони. Тобто, і в ті кошти забрали з нашого кишень. Тому ми бачимо, знаєте, цинізм влади, некомпетентність, недалекоглядність і так далі. Михайле, скажіть, будь ласка, ви сказали, що звинуватили, зокрема, очільника профільного комітету з питання здоров'я нації пана Михайла Радуцького, інших посадовців. Не я, це експерти звинувачують. Ну, експерти, дивіться, я просто хочу зауважити на тому, що, в принципі, немає відкритих щодо цієї історії справ, ані щодо пана Нефьодова, очільника митниці, ані щодо Михайла Радуцького. Себто це лише звинувачення у соцмережах, ви маєте на увазі. Я просто хочу роз'яснити, що кримінальних відкритих справ немає. Підкажіть, будь ласка, якщо навіть ми чули цю історію щодо експорту кілька тонн масок, респіраторів до Іспанії, пам'ятаємо цю історію, вже коли був COVID-19 в Україні, це на початку 2020 року. Незважаючи на те, що вже були рекомендації від Ради нацбезпеки та оборони, що не треба експортувати ці маски та медвироби за кордон без забезпечення попередньо нас потреб. Підкажіть, будь ласка, чому саме у той час, ну, по-перше, чому немає жодних претензій правоохоронних структур, зокрема до пана Нефьодова? А ми зараз бачимо інформацію, що у той час він просив у Мінфіну собі, своїм замам надбавку 600% преміальних. Як так може бути?
Ну, дуже просто, розумієте, в нас система і влада не несе відповідальності за злочини перед народом. Кого притягнули до відповідальності? Топ-чиновників. Хто поніс відповідальність за мародерство під час карантину, так, і цієї епідемії? В нас системно знищувалася медицина і охорона здоров'я, так? Кошти виділяють зараз силовим структурам. Ми ж подивіться, зміни до бюджету. Що «Свобода» пропонувала? Давайте наш антиолігархічний пакет законів ставити на голосування. Виводимо економіку з тіні. Давайте з офшорів забирати кошти і заборонимо виводити їх в офшори. А все ж таки вони відмовляються це голосувати. Кажуть, давайте заберемо зарплати і премії топ-чиновників. От те, що вони сьогодні собі призначали. А дамо, збільшимо зарплати лікарям, вчителям і так далі. Вони відмовляються це робити і не несуть за це жодної відповідальності. А ні, так секундочку, пане Михайло, сказали, що будуть урізати зарплати топ-чиновникам у розмірі 47 тисяч гривень, але на період карантину. Але якщо, як каже пан Шмигаль, карантин у нас буде послаблено та закінчено в середині травня, наприклад, то що виходить у нас із травня? Знову ж таки будуть надбавки і премії, все буде законно, згідно рішенням уряду, чи як? Так дивіться, вони говорять за чиновників і держслужбовців. Але вони не говорять за топ чиновників, які очолюють державні компанії, які не є по закону держслужбовцями, такі як той самий Коболєв, Вітренко, керівник Укрпошти, Укрзалізниці. Вони собі призначають, які завгодно. А що з наглядовими радами робити? Там, де Лєщенко, Наєм, які по 500 тисяч собі місячної зарплати призначають. Чому їх не переглядатимуть, їхні зарплати і відрахування? От в чому проблема. І ця «Свобода» наголошує. Каже, давайте ставте наш антиолігархічний пакет законів на голосування, і будуть кошти в бюджеті і на медицину, на охорону здоров'я, і на озброєння, і взагалі на інфраструктурні об'єкти. Але вони цього не хочуть робити. Вони добивають економіку. Сьогодні ніхто не підтримує малий середній бізнес. Вони хочуть продовжувати карантин. Ну, я з одної сторони ніби так, а з другої сторони це теж зрозуміло, що це нанесе колосальний удар по українській економіці. Ми просто можемо не встати вже, тому що малий середній бізнес вмирає, кредити їм ніхто не дає, ні безвідсоткові, ні взагалі. Пане Михайле, те, що ми сьогодні почули від Кабінету міністрів, що уряд працює над розширенням кредитної програми для бізнесу, доступні кредити 5-7-9, ми про неї чули, і у планах зберегти 80% робочих місць. Михайло Головко, екс-народний депутат України, група «Свобода», зараз з нами на зв'язку. Михайле. А, вітаю, так. Наголос я вже правильно поставила? Все правильно. Дякую. Михайле, яка у нас ситуація щодо масових захворювань медиків, медперсоналу? Бачимо, що буває так, лікарі йдуть на карантин цілими відділеннями. Так само у нас вже є велика смертність медперсоналу у наслідок COVID-19. Те, що каже президент Зеленський, що буде вводитися певне страхування медпрацівників і, зокрема, у випадку смерті лікаря, будуть цю страховку, якісь виплати отримувати його родичі. Як вам така підтримка від держави? Дивіться, насправді справа в тому, що ми дуже сильно нагнітили ситуацію з коронавірусом, і зараз страх заполонив людський розум. І тому, знаєте, влада може користатися тим, що залякавши людей, легко ними управляти і, в принципі, змушувати їх там робити то чи інше. Тому що під прикриттям боротьби з коронавірусом, ви бачите, скільки чорних справ робиться. Вночі парламент засідає, голосують, продають українську землю і так далі. Але я би хотів сказати, що сьогодні, коли нагнітилася та ситуація, все більше і більше засоби масової інформації нагнітається, звісно, що у людей починає діяти страх, і вони думають, краще я перечекаю вдома, ніж буду працювати на роботі, тим паче за таку мізерну зарплату. За 4-5 тисяч гривень лікарю, так, коли чиновник там чи якась дівчинка, яку призначили наглядову раду Укрзалізниці, 500 тисяч отримує, так, а лікар, який, в принципі, надає першу медичну допомогу, ризикує своїм життям, отримує 4 там, чи 5 тисяч гривень. Оце є абсурд, і це є нонсенс. І тому вони проголосували зміни до бюджету. Чому не підняли зарплати лікарям? Ми ж це пропонували. Ми говорили, що це треба зробити в декілька разів. І є ж кошти для цього, де можна взяти. Ми показали, де взяти кошти. Давайте проголосуємо там податок на виведення капіталу, так, ліквідуємо офшорні схеми і так зміни далі. Зміни до бюджету, пане Михайло, зараз ми з вами обговоримо.